Попри попередження від ЦВК припинити циркове дійство, що розгорнулося довкола теми дебатів, кандидати таки продовжують спілкуватися через соціальні мережі. У відповідь запросити суддею на словесну дуель між Зеленським і Порошенком Юлію Тимошенко тепер відповів чинний гарант. Володимире Олександровичу, знову мушу спілкуватися з вами через об'єктив. Петро Олексійович закликав опонента не тікати від виконання власних обіцянок та перестати щоразу у своїх відеозверненнях виставляти все нові й нові ультиматуми. Не шукайте причин і не ставте умов. І ніким не прикривайтеся, це некрасиво. Будьте мужиком, приходьте на дебати. Стадіон так стадіон, я чекаю. Також сьогодні зранку обидва кандидати, як і обіцяли, прийшли здати аналізи крові. Щоправда, трапилось це у різних медзакладах. Порошенко прийшов до медпункту, що розташований на НСК «Олімпійський», а от Зеленський, як і повідомляв напередодні, відвідав одну із приватних клінік. Я ще ніколи не був без конференції з приводу аналізів. Це буває вперше. Да, Розкажите, вот. Что ну, давали? Сдал кровь. Все же нам было, все крови из меня выкачили, но, слава Богу, во мне его, ее много. Дуже задоволений тим, що Володимир Зеленський нарешті прийняв мою пропозицію про проведення дебатів. Це є абсолютно необхідно, бо це є не шоу, це не є вистава, це є право українських громадян. Я ж додам, що наразі говорити про проведення дебатів чи то на Олімпійському, чи то на базі суспільного мовника ще рано, адже Центральна виборча комісія ще не оголосила офіційних результатів першого туру. До того ж, у відомстві запевнили, битва відеозвернень між двома кандидатами може розцінюватися як агітація, що до слова є забороненою до оголошення другого туру. Наразі діалог Зеленського з Порошенком у соцмережах вже зацікавив представників МВС, а керівник Суспільного Зураб Алассані заявив, що обирати арбітра дебатів має право винятково суспільний мовник. Ми ж не припиняємо стежити за перебігом подій довкола цієї гучної теми, і вже в підсумках доби, направда, тут наша Мар'яна Черкасить розповість вам більше подробиць.